Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Сьогодні в коробці Монастириського району зустріли тіло 31-річного військовослужбовця Ярослава Чемного. Він загинув на сході 7 квітня. Тіло Ярослава Чемного зустрічають о 12-й годині жителі міста, курсанти Куропецького обласного ліцею та побратими. Снайперська куля забрала від нас героя Ярослава. Людину, яка мала потужну енергетику в собі, людину, яка була далекоглядною. Велике горе спіткало родину Чемного Ярослава. Я пам'ятаю його з школи як веселого, привітного, чуйного хлопця. Завжди на позитиві, завжди готовий допомогти. І тут така величезна втрата. Це велика втрата для сім'ї і взагалі для цілої України. 31-річний Ярослав Чемний – військовослужбовець, учасник Революції Гідності, родом з Коробця, проживав у Горниках Івано-Франківської області, навчався при Карпатському національному університеті. У 2017 році підписав контракт. Сьогодні о 21-й годині відбудеться панахида, похоронять бійця завтра о 14-й годині в Коробці. Там проживають його батьки, повідомила прес-офіцер обласного військомату Олена Величанська. Богдан Буденчук, новини. «822 кілограми продуктів передали сьогодні військовим в зону операції Об'єднаних сил. Це м'ясні тушонки, консервоване сало, варення, яблука та печиво. Передали їх члени волонтерської групи «Схід і Захід єдині назавжди». Привезуть продукти бійцям працівники служби доставки, повідомив голова волонтерської групи на Тернопільщині Василь Конько. Це чергова відправочка нашим побратимам, нашим друзям, нашим захисникам на Схід. Ті, що зібрали підприємці і волонтери нашої організації. Волонтери привезли продукти на склад служби доставки. Понад 300 кілограм яблук, близько 500 банок тушкованого м'яса та іншої консервації передають сьогодні бійцям на Схід волонтери Василь Конько та Тарас Дудар. Волонтери розкладають продукти на піддони та пишуть назви міст, куди їх надсилають. Це міста Гірське, Лисичанськ Луганської області та Маріуполь і Бахмут, що на Донеччині. Є тушковане м'ясо. Раз, два, три, чотири, п'ять, вісім банків. Потім є сало, потім є консервація, є варенич. Так кожен ящичок, бачите? За словами Василя Конька, продукти за три дні отримують волонтери, які працюють у зоні бойових дій, та розподілять між військовими. Всеукраїнську волонтерську групу «Схід та Захід єдині» сформували 28 квітня 2015 року для підтримки військових підрозділів. Її логістичний центр діє в місті Костянтинівка Донецької області. Тарас Дудар у волонтерській групі вже два роки. Каже, займаються не лише доставкою продуктів на фронт. Ми ще займаємося дітьми-сиротами, дітьми бійців, воїнів АТО, табори організовуємо дитячі, там спортивно-патріотичні табори. Займаємося ними фізкультурою, там, вивченням історії, тобто походи. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини. Держекоінспектори відправили листа до Тернопільської міськради, щоб на березі Ставу встановили бензомасловловлювач, який би затримував нафтопродукти. Про це повідомив начальник Держекоінспекції області Едуард Ференц. Також держекоінспектори винесли два приписи щодо ліквідації плями від нафтопродуктів на Тернопільському Ставі. Один із приписів отримав голова ОСББ на вулиці Білецькій, 53, другий – голова гаражного кооперативу «Темп», де виявили незначні потоки нафтопродуктів. Ці приписи вже виконали. Про це Едуард Ференц нам розповів телефоном, бо зараз перебуває на виїзді. Приписи голові ОСББ, просто на його території був розміщений автомобіль, з-під якого масло підтікало чи десь паливо. Нафтопродукти підтікали. Йому надано припис, щоб вжити заходи щодо недопущення забруднення території і ліквідації того забруднення. Наскільки я знаю, посипали піском, що збирали. Тобто він цей припис отримав зі своєї сторони. Це такий простенький захід для нього, бо фактично з тої території взагалі немає нічого грязного витікати. А голові гаражного кооперативу так само видано припис, тому що сам кооператив
протікає дощова каналізація. Вона починається якраз з товарного кооперативу. І кожен член кооперативу, в принципі, які там мають автомобілі, хтось може хоче замінити сам масло, може помити мотор чи ще щось. В них утворюється якісь не потрібні ті відходи нафтопродуктів. Вони мають можливість відкрити люк і вилити в ту дощову каналізацію. На нашу думку, що це якраз є самим першим і може бути причиною, що такі от забруднення відбуваються. Голова ОСББ на вулиці Білецькій, 53, сказав, що нафтопродукти в став стікають не з їхньої території. Він відмовився представитися і давати коментарі на камеру. З головою гаражного кооперативу «Темп» зв'язатися наші журналісти не змогли. За вказаним в інтернеті номером телефону ніхто не відповідав. Пляму на тернопільському ставі помітив вчора директор водноспортивної бази, яка розташована неподалік. Олексій Нижегородов. Держекоінспектори підтвердили, що це плівка від дизельного палива. У Бережанах відбувся перший регіональний форум сім'ї. Участь у ньому взяли понад 100 осіб, повідомив начальник управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний. Спікер заходу, організатор всеукраїнських сімейних форумів із Києва Андріан Буковинський. Він виступив з доповіддю про національну сімейну стратегію, виклики, з якими стикається сучасна сім'я, і про її завдання. В нашій країні понад 65% розлучень, і питання якості батьківства є дуже критичним. Тобто ми піднімали не просто питання, яким чином виходити з цієї сімейної кризи, а аналізували план дій і виявляли тих учасників, які можуть реалізовувати поставлені задачі. Таким чином сформовані робочі групи в Україні, які виконують завдання в місцевому самоврядуванні, в освіті і в інших сферах життя суспільства. Під час форуму сім'ї жителі Бережан Михайло Зелений та Оксана Максимчак зареєстрували свій шлюб. Ми вирішили узаконити свій шлюб. Протягом 13 років, проживши разом, ми захотіли бути вже разом назавжди. Ми узаконили те, щоб було все офіційно. Це цікаво буде і незабутнє для нас, і ми так не традиційно, бо традиційно воно завжди однотонне, сіре, а так воно веселіше, цікавіше, і хочемо, щоб кожен це зміг зробити. Не тільки ми, а наступний раз, як буде форум відбуватися, хтось з нас приклад взяв. Акушер-гінеколог Бережанської центральної районної лікарні Наталія Шпак виступила з доповіддю «Медичні аспекти проблеми сім'ї». Для здоров'я сім'ї нам необхідно, перш за все, прививати правильні навики з медичного виховання, з гігієнічного виховання, навчати правильної статевої поведінки дітей, молодь, займатися вихованням, в тому числі і статевим, ще з зачаття, тому що внутріутробна дитина відчуває всі негаразди, які можуть бути з її мамою, з її батьком, і це переноситься на все її життя. Форум у Бережанах тривав 5 годин. Організували захід представники сімейного руху Тернопільщини, управління сім'ї та молоді облдержадміністрації та Бережанська міська рада, розповів Ігор Чорний. Перший всеукраїнський форум сім'ї відбувся у Києві 18 жовтня 2012 року. Метою форуму є привернення уваги до проблем сім'ї та дітей в Україні, консолідація зусиль влади та громадськості задля захисту традиційних сімейних цінностей. Співорганізатори форуму – міжфракційне депутатське об'єднання «За духовність, моральність та здоров'я України» та Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій, повідомив організатор всеукраїнських сімейних форумів Андріан Буковинський. Більше про це дивіться о 19-й годині. Це вся інформація на цю годину. Слідкуйте за оновленнями на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. А більше про події дня я розповім вам о 19-й годині. Залишайтеся з UA Тернопіль.